Ну, насправді пройшло перезавантаження оточення Зеленського, коли одну це угруповання кримінальне приват відсторонили, то зайшли представники групи Росукренерго Семена Могилевича. Ми ж зараз бачимо ці складні схеми, як вони відмивали, використовуючи тих самих... Деркач теж був в цій схемі. Так. Ну, використовуючи Хочу нагадати нашим глядачам, що народний депутат Деркач, відомий плівками Деркача, сьогодні є сенатором від Астрахані в Росії і нагороджений за діяльність в Україні Героєм Росії. Це не перебільшення, перевіряється легко все в інтернеті. Тож за співпрацю з Зеленським людина отримала Героя Росії. А далі ще й шурму підсуетив в офіс. Ну, так що скажеш? Ну, так от саме той, між іншим, Єрмак виносив плівки, секретні плівки перемовин українського і американського президента, виносив російському цьому сьогоднішньому сенатору Герою Росії, передавав їх для того, щоб він почав роздмухувати цю історію, яка і зрештою зруйнувала наші нормальні стосунки. І зрештою той самий Єрмак і став потім двопартійним подразником, як його називали в американській пресі, через його абсолютно недолугу поведінку. І нагадаю, коли повністю перезавантаження відбулось, то зайшли ті самі 5-6 менеджерів, якими вихвалявся Зеленський. Але ж все це було з орбіти Януковича, так звані младориги. Тобто той самий Льовочкін привів разом з Єрмаком туди і Подоляка, який працював з ним багато років з Януковичем. Потім вони привели того Шурму, потім привели Татарова, потім Литвина. Тобто вся ця команда, це ж абсолютно відкриті були легальні тут представники російського впливу, російського угруповання, того самого Росукренерго, які користувалися послугами тих самих офшорних махінаторів, які допомагали найбільш розшукуваному в світі злочинцю Семену Могилевичу відмивати його капітал і допомагати тим самим структурам Газпрому. Я пам'ятаю, як святкують 20-річчя Газпрому. Да? Ну так сталося, що мені по життю довелось багато разів зустрічатися з... Навіть скандал був колись з Чорномирдіним, ну, умовно скандал, да, коли познайомився тоді з Чорномирдіним на похованні Іцхака Рабіна. Там, ну, довго можна розказувати, так, як там неузгодженість дій була, і потім в пресі написали через те, що зірвали тоді перемовини Кучми і Чорномирдіна на віллі Бовіна в Савйоні в Тель-Авіві, то написали, що про подальший перебіг українсько-російських газових перемовин читайте в підручнику історії за там 90-ті роки ХХ століття. Але так сталося, що колись був ведучим тут святкування 20-ліття Газпрому в Україні, і коли вони дізналися, що не буде там представників саме одіозного Фірташа і оточення, вони перехрестилися, говорять, слава Богу, хоч тут їх не буде, цих агентів Могилевича, цього кримінального. Ну, тобто навіть всередині керівництва Газпрому тоді розуміли, наскільки небезпечні для них зв'язки з цим кримінальними цими структурами, але в нас вони потім стали такими соратниками Зеленського, сьогодні голосують більш ніж лояльно до нього, ніж будь-яка інша частина його власної фракції, тому що віддають голоси 100% за всі законопроекти, які погоджені з Банкової. Ну, так от, повертаючись до питання, всі ці 5-6 менеджерів, вони ж були абсолютно проросійськими. Більше того, Подоляк вихвалявся своєю активною співучастю в операціях інформаційно-психологічних російських спецслужб. В інтерв'ю білоруському партизану, ну, вірніше, там, білоруський партизан Шеремета Павла передрукував це. Я пам'ятаю, як ми це з ним самим вичитували, всі ці його зізнання, що так, я тут чудово відпрацьовую завдання спецслужб, влаштовую одну частину суспільства на іншу, роздмухую. Тобто для мене ось ця історія з, між іншим,
антисемітизмом сьогодні в Україні. Він абсолютно ще один цеглинка одна в цю цілу мережу спецоперацій, спецагентів тут в Україні, які роздмухують на рівному місці проблеми, яких взагалі-то нас не існує сьогодні в державі. Україна на останньому місці в Європі по рівню проявів тих чи інших антисемітизму. В нас єдина країна взагалі в світі, де були одночасно і президент, і прем'єр-міністр Гройсман єврейського походження. Який антисемітизм? У нас тільки 5% в державі вважали, що не зовсім доречно для них там стати родичами євреїв. Це менше, ніж в будь-якій європейській державі. І це зайвий раз нагадує нам ці операції ще радянських спецслужб, коли для того, щоб посварити найпотужніші антирадянські дві спільноти діаспори в світі, українську і єврейську, розкрутили тоді справу Івана Деменюка, до якої мені теж довелося бути там дотичним, навіть виписати свідоцтво на повернення Івана Деменюка до України, яким він, слава Богу, не скористався, тому що тоді це, на жаль, призвело ще до більшого загострення наших стосунків з Ізраїлем. Ускладнення, так скажемо, але те, що вони діяли і діють на догоду російським спецслужбам і продовжують лишатися в обоймі цих 5-6 менеджерів. Мені, між іншим, той Шурму це задав питання про Шурму. Я нагадаю, як я з ним свого часу ще на підвищених тонах спілкувався з батьком оцих двох братів, який був більш проросійським, ніж хто-небудь тоді серед депутатів партії регіонів. І він так зухвало казав, що так, тільки з Росією, як ми можемо без Росії. У нас стратегічний наш партнер, це вже практично напередодні подій, це вже було в нульових, наприкінці нульових, там на одному теж урочистому заході, я пам'ятаю, як я з ним сперечався на цю тему. Ти знаєш, я з тобою погоджуюсь, в мене тільки одне запитання. Давай відверто. Зеленський – це ж ідеальний, просто ідеальний приклад антиселекції, деградантської селекції. Так. Він набрав кого завгодно. Навколо нього, от я просто дивлюсь, суцільні корупціонери, девіанти, брехуни, зрадники, анал-табу і гвалтівники. Він привів в Верховну Раду такий біошлак, таке біосміття, що навіть партія регіонів ніколи такого кількості лайна одночасно не заводила. Йому це вдалося. А переплюнути партію регіонів треба було ще вміти. Бо там теж були і зрадники, і брехуни, і корупціонери. Але Зеленському вдалося. Правда, при допомозі голосування мудрого українського народу. При всьому цьому в мене тільки одне запитання. Залишається сьогодні ядерний електорат, приблизно 15%, які готові голосувати попри все. І коли ти їм кажеш, у мене просто було спілкування з цими людьми вживу, я їм кажу, дивіться, він же приведе тих самих. Стару собаку нових фокусах не навчити. Вона вміє те ж саме. Вона призведе. Ні, це Зеленському не дають працювати. Я завжди ставлю запитання, а хто саме? У людини моновлада в країні. От скажи мені, будь ласка, ці люди, вони просто поплавлені? Чи це, на жаль, ми повинні визнати, у нас є настільки розумово обдаровані, що вони не виправляються ніколи. Це як ті, які люблять Сталіна завжди, люблять Путіна, люблять Кім Чен Іна, люблять всіх, от є ж такі, є. Навіть Лукашенка люблять, Орбана є ті, хто люблять щиро. Так може це просто той відсоток, з яким ми повинні просто змиритися і розуміти, вони живуть поряд з нами, ми нічого зробити не можемо. Є відомий психологічний феномен про те, що людей набагато легше обдурити, ніж потім довести їм, що їх обдурили. І треба віддати належне, це була геніальна операція гібридної війни на посаду Верховного головнокомандувача, призначити в Україні 4-кратного ухилянта, людину, яка так знущалася над українською нацією, нагадаю про термос Томос, і це верховний ж дипломат, на хвилиночку. Тому треба віддати належне їхнім спільним зусиллям з росіянами Коломойського, і я думаю, що тут дійсно відіграли
зацікавленість відіграла Коломойського велику роль, зацікавленість у тих от 100 чи то 200 мільярдів доларів, про які він відверто ж казав в інтерв'ю і Лівому берегу, і Радіо Свобода казав, так, ми забудемо кров, росіяни дадуть нам 100 мільярдів, потім 200 мільярдів. Ну, і тобто і сам Зеленський розраховував на те, що він повернеться, дійсно тріумфально повернеться з своїми цими лайносеріалами на російський ринок, тому що я як людина сама свого часу там в нульових роках отримала в Росії там золоті мікрофони за кращі радіопрограми Росії. Я розумів, що обороти на російському ринку на порядок, то і на 2 порядки вище, ніж в Україні. Тому йому було, напевно, цікавіше повернути собі ефіри на російських телеканалах. Він зрештою не втрачав їх на там кабельних мережах, де досі транслюється серіал «Слуга народу», і де пишуть навіть на всіх, продають там досі DVD-диски, де написано «Російський телесеріал, снятий по мотивам будущих событий «Слуга народу». Ну і теж той факт, що продюсером і режисером цього серіалу був російський громадянин Кирющенко свого часу, який створив абсолютно українофобський проєкт українського, цей «Моя прекрасна няня». Тобто для мене ніякого тут секрету не було, що вони спільними зусиллями зазомбували населення, і нас на кафедрі спецпропаганди в нашому інституті була відома теза, що ступінь гіпнабельності населення, він ступінь гіпнабельності населення, внушає. Ступінь гіпнабельності населення, або внушаємості, він може дорівнювати до 80%, і це насправді залежить не від рівня. Хтось дуже хоче поговорити з тобою, Дмитро. Дуже хоче. Не чую. Гаразд. Дмитро Чекалкін зараз приєднається. Я хочу звернутися до вас. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, будьте активними. Це важливо. Дмитро повернувся. Дмитро, скажи мені, будь ласка, при всьому цьому я ж не довершив цю думку. Так от рівень гіпнабельності, або внушаємості на русскому язикі, він дорівнює майже до 80% може, і він залежить не від рівня креативу того чи іншого меседжу, не від рівня освіти реципієнтів того меседжу, а від інтенсивності його подачі. Ну, як гітлерівці, нацисти спромоглися найдосвідченішу націю людства взагалі з рекордною кількістю титанів людського духу, найвідоміших філософів, музикантів, композиторів, поетів за 6 років зомбуючої пропаганди довести до рівня скотів, які потім від своєї ненависті до інших народів створювали найстрашніші злочини за всю історію людства. Тому мені тут не дивує те, що в Росії досить вірять, що ми тут всі укронацисти і розпинаємо мальчика в трусиках, так само, як і змусили повірити в те, що вбив свого брата і 83 рази збагатився. Тобто для мене абсолютно очевидним був успіх всієї інформаційно-пропагандистської операції. Дивись, але пан Кирющенко забезпечив себе неймовірне майбутнє. З режисеру «Слуги народу» він перетворився в одного з найпотужніших енерготрейдерів, який співпрацює з компаніями Юрія Бойко, той самий, як і вишки Бойко, і забезпечує Дніпро електроенергією. Стає фактично мільйонером при цьому. Непоганий режисер, мабуть, якщо зрежисував собі таке майбутнє в країні Зеленського. Але дивіться. Його обороти сотні тисяч на день. Сотні його компаній, які сьогодні уповноважені займатися цим. Але дивись, в мене є цікаве спостереження. Я вже тиждень сиджу і вивчаю справи, пов'язані з корупцією. Справи, які є у НАБУ, але я вивчаю дати. І дуже цікаве спостереження. Поява бек-офісів, наприклад, в тому ж самому «Енергоатомі» та затвердження призначень, які потім впливали на створення корупційних потоків, співпадає з тим часом, коли Андрій Єрмак став головою Офісу президента. Ну, я не жартую. В матеріалах справ нема жодного згадки про бек-офіси, про призначення, які потім мали корупційні наслідки при Андрії Богдані.
І як би хто до нього не ставився, я, ти чи неважливо, але факт є в тому, що всі створення цих структур з'явилися зразу після призначення Єрмака. Дивись, Богдана звільнили в лютому 2020 року. Справа енергоатом Галущенка. Призначено Галущенка в 2020 році. Квітень. Справа податкової служби Олійника Любченка. Призначено квітень 2020-го. Справа Одеського припортового заводу. Контракт підписано квітень 2020 року. Почалось все створення всіх бек-офісів, створення всіх корупційних справ. Ну, це лежить на поверхні. Це я розібрався, просто починаючи аналізувати. Я зараз це виписую. Тож, при Богдані цих бек-офісів не було взагалі. Але НАБУ каже, що нема доказів для вручення підозри Єрмаку, при якому все це з'явилося. Ну це, вибач, мене це відверто дивує. Так це збіг обставин? Політичний договірняк чи що ще? Чому не вручають підозру Єрмаку? Ну, дивись, в мене взагалі є така проста формула, яка описує все, що відбувається в українській політиці за останні 12 років, що Порох намахав, ну, інше слово вживаю, але тут заради ефіру, да, Порох намахав в Мінську Путіна, а потім Путін намахав Єнелоха, бо не втікувача в Омані. Тобто це ж все відбулося після сумнозвісної поїздки до Оману, коли потім абсолютно перепрошили не тільки економічну сферу, а головне політично безпекову. Тобто хто в нас очолив потім Міністерство оборони, хто прийшов на всі посади ключові в Раду питань національної безпеки і оборони. Як можна було таку важливу справу доручити зоотехніку Данілову, фармацевту з цього Соловйову і перекладачу Демченко, да, який насправді був тут агентом російського впливу ще з часів Харківських угод. Тобто, ну і долучили потім таких фахових спеціалістів в політичних і безпекових ділах, як Шоумена Сівоху, Наталю Королевську, які ходили тоді на засідання. До чого, як можна було цих осіб призначити замість того самого досвідченого політика, ракетника Горбуліна, чи того самого Олександра Турчинова, чи генерала Кривоноса. Тобто, якщо це не підрив нашої обороноздатності, то що це? І тоді саме ця Рада безпеки і оборони проводить засідання, ну, яке доленосне під такою назвою актуалізація термінів виконання ракетних програм, яка поставила хрест на фінансуванні цих програм. От навіть зараз там дехто там пише, так і щось там вже продовжувалось, але як можна було ефективно займатися ракетобудівництвом та будівництвом цього омріяного ракетного щита України, якщо фінансування білоруського бітуму було в десятки разів більше, ніж фінансування українських ракет. Ну і перейшли на одноденний робочий тиждень ключові стратегічні підприємства, звільнялися тисячі досвідчених співробітників з українських підприємств. Тобто, ну, для мене зрадницька оця діяльність саме після Оманської подорожі була абсолютно очевидна. І тоді ж, знову ж таки, завели тих представників Росукренерго на Банкову. Тоді ж і підсилився і сам Єрмак, і призначили його керівником офісу, і той самий Міндіч, ну і вже я не кажу але про Шурму. Чому НАБУ і САП не може просто співставити дати, хто кого призначав, хто впливав, і каже, що нема підстав, нема доказів. Ще раз кажу, це робиться легко, навіть просто якщо з'ясувати, коли відбулися зміни, коли почалися призначатися ці люди, і найголовніше, хто впливав на ці призначення. Покази можуть дати люди, які проходили співбесіду. Ну це ж лежить на поверхні. Чому це не відбувається? Ну, мабуть, є для них якісь, можливо, загрози їхнім керівникам, про що там вже натякають ці справи СБУ, які поки що там лежать начебто під сукном, але які можуть витягнути
свій час для того, щоб їх шантажувати. Але от дуже показово нещодавно була фотографія, якийсь там чи ювілейний, чи звичайний якийсь концерт цього Краворал 95, де там по чесному з президіуму сидить сам Зеленський, ну вже там 20-й чи 21-й рік, і за ним 3 особи сидять. Да? Хто ці особи? Думаю, що ти здогадаєшся, да? Що на першому місці Міндіч, Шефір і Єрмак. Ну, Шефір і Міндіч ховаються за кордоном, і звинувачення проти них на сотні мільйонів тільки по одному там енергоатому, чи по роздачі цих конвертів, чи по інших там якихось операціях. А ну Єрмак намагається вибудувати собі сьогодні таку історію захисника українських військових, легалізувався як адвокат, що знову ж таки створює перешкоди для оголошення йому підозри, тому що треба відповідно дотримуватись норм, там погоджуватися з генеральним прокурором, якщо йдеться про представника спільноти адвокатської в Україні. Ну і той самий абсолютно проводить політику підривну цей самий Пронін, який з одного боку вигадує звинувачення абсолютно безпідставні проти Порошенка і оголошують йому введення санкцій, і в той самий час гальмує будь-яке розслідування щодо фінансових потоків, ну, зокрема по тому самому Фаєрпойнту, якого золотий дощ проливається, а результатів де це 3 тисячі ракет на Москву, які обіцяв нам Зеленський. Thank you.